Так, усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні почну реставрувати косарку. От так ми її перекинули. У мене вже друга робота. Так, перекинули на пижики. Там під цими відрами, так сказати, стоять пижики. І тепер оця штука крутиться. Тарілка. Тепер мені треба видовбати цю землю. Зараз набор. Підберу шестигранничок, відкручую тарілки і подивимося на ті кріплення, що з ними можна зробити. Чи міняти, чи... Ну таке відчуття, наче вона беушна. Такі раковини вже по 2 мм. Стоїть вона в мене на колесах, в принципі, не должно там ржавіти. Так, ця так само крутиться. Ковиряємо, відкручуємо. Розкрутив. Так воно виглядає всередині. Саме найхуже було, чи навіть є, це забито землею і приходиться шестигранник забивати в болт. І тоді витягнути з болта шестигранник. Це вже останню відкручував, тарілка впала. Зараз треба закрутити болтика, витягнути. Вистукувати треба. Ну. Так, тепер під оцією кришкою було повно масла. От воно текло, ця штука крутиться. Кришка була чуть-чуть підірвана, так наче. Я її раз пальцями, оттуда побігло масло. Тобто я так розумію, що масла тут не должно бути. Ну, жидкого, значить ті сольники там не держать десь, якщо тут масло. Так, ну, оце не помазано, звісно, трошки підржавіло, навіть наче порти різьбу. Так, тепер, сама головна причина, це в оцих штуках. Чого їх погнуло? Ну, є два варіанти. Ось проточено зверху той пиндик. Ті, що з пиндиком погнуті, а ті, що, ну це такі токаря були, я так розумію. Оставили ці штуки. Ну, совпадіння, може і совпадіння. На цьому зігнутому є оцей шкворень, і на цьому ось цей вовше, що й ніж злетів. На цьому теж є оцей пиндик. Може, ну трава ж не може так зачіпатися. Як їх могло вивернути? Ці всі нормально, стоять вони нормально. Все заподліцо з тарілочкою там. А ці вивернуті. Тепер треба вистукувати їх, рівняти і ставити назад. І ще одне, може за чого його підвернуло, що болти оці. Тут я попробував, тут зажаті. А отут дуже легко пішли. Де зігнуто. Може були болти не дожаті, його наче вигинало поза цією штукою. Може бути і таке. Да, тут теж якась вироботка. Ну це така біда. Зараз спробую вистукати, потім скажу результат. Вистукав, вирівняв. Штирик наче під 90 до цієї пластини, все там, все, ніде нічого. А воно тепер стоїть глибше. Оце теж з-за чого могло його вигнути. Вони ж то обізяни не дивляться, собрали, трак-бах. Та, що за подліцо стоїть, вона впирається в тарілочку, оцей штирик. І там нагрузка йде на тарілку. А тут виходить, що вскользь туди його загибає ножем. Тобто я так думаю, що треба ті упорчики зараз трошки підпиляти і зробити, щоб воно було в рівні з тарілочкою. Ну ніяк не глибше. Так, працюємо далі. Так, зняв, наточили пів міліметра упорчиків. І все стало на свої місця. Все заподліцо, як книжка пише. Ляльон.
Поставив уже ножика, зажав хорошо. Ну це я вам скажу одним словом. Можна оприділити. Опит. Був би опит, я б оприділив би його одразу, як воно стоїть. Ну так як я з цим не сталкувався, нічого. Тепер зараз одрихтую оту, открутю, зроблю. І треба буде розкрутити, позажимати там. Провірити все. І заодно помазати нігрольчиком оці гайки, бо ржавчина така, що капець. Так, працюємо далі. Так, одрихтував. Все по красоті зробив, підпиляв оті штирики. Все зробив за подліцу там чотенько. У мене ще одна версія є, чого його зігнуло. Навірно, набивається земля і вона засихає. Коли ми їдемо косити, ну тут, навірно, воно зафаршмачено і тоді тільки його може ще туди запхнути, бо свіжою землею його не зігне. А от сухою треба буде продивлятися перед кожним разом. Або чистить. Все, зараз ставлю тарілку. Ту не знаю навіть чи буду відкручувати. Зараз все намастю, приніс нігрольчик. Намастю зараз різьбочки. Закручу і на цьому буде все. Все, всім пока.